Не бачать на друге слово. Судя ближче на середину, щоб вас всі бачили. Я вам перекладу початок палець, і п'яти близько, не боїтеся. Ні, чувак, ти не біла топи знімати, а червоні. Я поняв. З кожним роком вона росла в любові та в турботі своїх рідних. І ось саме сьогодні її мрія здійснилася. Вона принцеса в гарному пишному платі, а разом з нею її принц, який завжди оберігатиме її від проблемних негараздів, які будуть в неї опорою та любов'ю на все життя. Вона та, кого часто описують сна. Карі очі, довге шовкове волосся. Для мене її казка була проста. Все, що хотіла, в неї вдалося. Вона щира, мила, привітна, пускає промені свого тепла. Наче троянда, дуже тендітна, але без колючого слова шипа. Вона сьогодні, вона молода. Весінне плаття, біла фата, тепер дружина оцього Петра. Уже по життю ідеш не сама. У тебе, Анютко, опора міцна. Поряд з ним цвітеш, як весна. Заради тебе готовий на все. Сьогодні додому на руках понесе. Тільки одне, про нас не забувають. Ось знаєш, як круто дожити усі ці роки. Подруги кращі, нам не знайти.